Кока з Тріо та Нілс Вограмс Ностальгія Тріо виступатимуть на Леополіс Джаз Фест. Послухати їхні виступи можете 28 червня о 14-й годині у дворі Палацу Потоцьких. О 15-й годині розпочне працювати сцена на площі Ринок. Там виступатимуть Аміт Фрідман Квартет та ТНМК Джезі Делюкс. Щодо сцени у парку культури, на вас чекатимуть The Kenny Barron Quintet о 19-й та Bobby MC Ferrin Game 5 о 21:00.